Саміло кішка Ой, із города із трапезонта виступала галера, трьома цвітами процвітана мальована. Ой, первим цвітом процвітана, златосиніми кіньяками побивана, а другим цвітом процвітана, гарматами орештована. Третім цвітом процвітана турецькою білою габою покровена. То в тій галері Алкан паша Трапезонське княжа гуляє. Мають собі ізбранного люду сімсот турків, яничар штириста, да бідного невольника почвартаста. Без старшини войскової. Первий старший між ними пробуває кішка Саміло, гетьман запорозький, другий Марко рудий, суддя войсковий, третій Меїсій грач, войсковий трембач, четвертий лях бутурлак. Ключник галерський, сотник Переяславський, недовірок християнський, що був тридцять літ у неволі, двадцять штири як став поволі, потурчився, побусурменився для панства великого, для лакомства нещасного. В тій галері От пристані далеко отпускали, Чорним морем далеко гуляли, против кефи города приставали. Там собі великий да довгий опочинок мали. То представиться Алкан пашаті, трапезонському княжаті молодому паняті. Сон дивен, барзо дивен напрочуд. Толкан паша трапезонська княжа. На турків яничар на бідних невольників покликає, турки каже, турки яничари, і ви, бідні невольники. Котрий би мог турчин яничар сей сон, одгадати, мог би йому три гради турецькі дарувати. А котрий би мог бідний невольник одгадати, Мог би йому листи її писати, Щоб не мог нігде ніхто зачіпати. Сеє турки зачували, нічого не сказали. Бідні невольники, хоч добре знали, Собі промовчали. Тілько обозветься меш турків бутурлак. Ключник галерський сотник Переяславський недовірок християнський. Як же, каже Алкан, пашо твій сон одгадати, якщо ти не можеш нам повідати? Такий мені небожата сон приснився, бодай ніколи не явився. Видиться, моя галера цвіткована намальована, Стала вся обідрана, на пожарі спускана. Видиться, мої турки яничари, стали всі в пень порубані. А видиться, мої бідні невольники, котрі були в неволі, то всі стали поволі. Видиться, мене гетьман кішка на три часті розтяв, у Чорноє море пометав. То скоро то є бутурлак зачував, к нему словами промовляв Алкане пашо, трапезонський княжату молодий паняту, Сей тебе сон не буде ні мало зачіпати. Скажи мені получше бідного невольника доглядати, зряду до ряду саджати. По два, по три старії каїдани, І новії ісправляти, на руки, на ноги надівати, з ряду до ряду саджати, червоною таволгою по два дубця брати, по шиях затинати, кров християнською на землю проливати. Скоротеє зачували. От пристані галеру далеко То гді бідних невольників до опачен руками приймали, Щиро глибокої морської води доставали, скоро те сеє, зачували. От пристані, галеру далеко отпускали, До города Козлова до дівки Санджаківни на зальоти поспішали. То до города Козлова прибували, Дівка Санджаківна навстрічу виходжає, Алкан пашу в город козлов, Зовсім військом затягла, Алкана за білу руку брала, у світлиці кам'яниці визивала, За білу скам'ю саджала, дорогими напитками напувала, А військо серед ринку саджала. Толкан паша трапезонський княжа не базо дорогі напитки вживає, як до галери двох турчинів на підслухи посилає, щоб не мог ляше бутурлак кішку саміла одмикати, упоруч себе саджати. То скоро ся ті два турчина до галери прибували, то кішка саміло гетьман Запорозький словами промовляє. Ай ляше бутурлаче, брате старесенький, колись і ти був у такій неволі, як ми тапереча. Добро нам вчини, хоч нас старшину одімкни. Хай би і ми у городі побували панське весілля добре знали. Каже ляг бутурлак. Ой, кішко самій лу, мене запорозький батьку козацький. Добро ти вчини. Віру християнську під нозі підтопчи. Хрест на собі поломни. А ще будеш віру християнську під нозі топтати. Будеш у нашого пана молодого за рідного брата пробувати. То скоро кішка самій лочував. Ой ляше бутурлаче добірку християнський, бодай же ти того не діждав, щоб я віру християнською під нозі топтав. Хоч буду до смерті біду да неволю приймати, а буду в землі козацькій голову християнську покладати, Ваша віра погана, земля. Проклята. З королях бу турлак є зачуває. Кішку самійла щоку затинає. Ой каже кішко Самійлу, Геть мене запорозький. Будеш ти мені в вірі християнській укоряти, буду тебе, паче, всіх невольників доглядати, старії і новії кайдани направляти ланцюгами запоперек. Втроє буду брати. То ті два турчина тоє зачували, Долка на паші прибували, Алкан пашо трапезонської княжа безпечно гуляй. Доброго і вірного ключника маєш, кішку в щоку затинає, в турецьку віру вертає. То Алкан паша трапезонської княжа велику радість мало, пополам дорогі напитки розділяло, половину на галеру отсилало, половину з дівкою санжаківною уживало. Став ляг, бутурлак, дорогі напитки пити підпивати, Стали умисли козацьку голову ключника розбивати. Господи. Єсть у мене що і спити, і, і сходити, тільки ні з ким об вірі християнській розговорити. До кішки саміла прибуває, поруч себе саджає, дорогого напитка метає, по два, по три кубки в руки наливає, то саміло кішко по два. По три кубка в руки брав, то у руку, то у пазуху Сквозь третю хусту додолу пускав. Лях бутурлак поєдиному випивав, то так напився, що з ніг звалився. То кішка саміло да угадав Ляха бутурлака до ліжка в місто дитяти спати клав. Сам вісімдесят чотири ключі з під голів виймав, на п'яти чоловік по ключу давав. Козаки панове, добре майте. Один другого одмикайте, кайдани із ніг із рук не кидайте. Полуночної години дожидайте. Тогді козаки один другого одмикали. Каїдани із рук і із ніг не кидали, полуночної години дожидали, а кішка самійло чогось догадав за бідного невольника ланцюгами втроє себе прийняв, полуночної години дожидав. Стала полуночна година наступати. Став Алкан паша з військом до галери прибувати. То до галери прибував. Словами промовляв Ви, турки, яничари, помаленьку ячіте, Мого вірного ключника не збудіте, самі ж добре помеж рядами проходжайте. Всякого чоловіка осмотряйте, бо тепера він підгуляв, Щоби кому пільги не дав. То турки яничари свічі у руки брали, Помеж рядів проходжали, всякого чоловіка осмотряли, Бог. Поміг за замок руками не приймали. Алкане пашо безпечно почивай. Доброго і вірного ключника маєш. Він, бідного невольника, з ряду до ряду посаджав, по три, по два старії кайдани і новії посправляв, а кішку саміла ланцюгами утроє прийняв. Тогді турки яничари у галеру входжали. Безпечно спати полягали, а котрі її хмельні були, на сон знемагали, коло пристані козловської спати полягали. Тогді кішка саміло полуночної години дождав, сам меж козаків устав, Кайдани із рук із ніг у Чорне море пороняв, У галеру входжає, козаків побуждає. Саблі булатні на вибір вибирає, до козаків промовляє Ви, панове молодці, кайданами не стучіте, ясини не вчиніте. Нікоторого турчина в галері не збудіте. То козаки добре зачували, самі з себе кайдани скидали, у Чорноє море кидали, ні одного турчина не збудили. Тогді кішка саміло до козаків промовляє, Ви, козаки молодці, добре браті, майте, От города козлова забігайте, турок яничар в пень рубайте, котрих живцем у Чорноє море бросайте. Тогді козаки от города козлова забігали, турок яничар в пень рубали, котрих живих в чорноє море бросали. А кішка Самійло алкана пашу із ліжка взяв, на три часті розтяв, у чорне море побросав. До козаків промовляв. Панове молодці, добре дбайте, всіх у Чорноє море бросайте, кілько ляха бутурлака, не рубайте. Меж до військом для порядку. За яризу військового заставляйте. Тогді козаки добре мали, всіх турків у Чорне море пометали, Тільки ляха бутурлака не зрубали, Між військом для порядку за яризу військового заставляли. Тогді галеру від от пристані отпускали, Самі Чорним морем далеко гуляли. Да ще у неділю барзо рано пораненьку. Несива зузуля закувала, як дівка Санжаківна коло пристані походжала, да білі руки ламала, словами промовляла. Алкане пашо трапезонської княжату. Нащо ти на мене Такоє велике пересердіє маєш, що од мене сьогодні барзо рано від'їжджаєш? Когда би бы була от отця і матусі сором і наруги прийняла, з тобою хоч єдину ніч переночувала. Скорося тоє промовляли, галеру от пристані отпускали, самі Чорним морем далеко гуляли, А ще у неділеньку у полуденну годину ляг бутурлак от сна пробуждає, по галерах поглядає, ні єдиного турчина у галері немає. Тогді ляг бутурлак із ліжка вставає, до кішки саміла прибуває у ноги впадає. Ой кішко самілу, геть мене запорозький Батько козацький, не будь же ти на мене, як я був на останці віка мойого на тебе. Бог тобі да Поміг неприятеля побідити, да не вмітимеш у землю християнською входити. Добро ти учини. Половину козаків у окови до опачин посади, а половину у турецької дорогоє плаття наряди. Бо ще будемо від города Козлова до города Цареграда гуляти. Будуть із города Цареграда дванадцять галер вибігати. Будуть Алкан пашу з дівкою Санжаківною по зальотах поздравляти, То як будеш отвіт отдавати? Як ляг бутурлак научив, так кішка самій логетьман Запорозький учинив. Половину козаків до опачин у окови посадив. А половину у турецької дорогої плаття нарядив. Стали від города Козлова до города Цареграда гуляти, Стали із цареграда дванадцять галер вибігати і галеру із гармати торкати, Стали алкана пашу з дівкою санджаківною по зальотах поздравляти. Толях Бутурлак чогось догадав Сам на чердак виступав. Турецьким біленьким завивалом махав. Раз то мовить по грецьки, удруге по турецьки каже Ви, турки яничари, помаленьку браті ячіте, От галери одверніте, бо тепера він підгуляв, на упокої почиває, на похміллі знемагає, до вас не встане. Голови не зведе, казав. Як я буду назад гуляти, тоді не буду вашої милості і повік забувати. Тогді турки яничари від галери одвертали, до города Цареграда убігали, Із дванадцяти штук гармат гримали, Ясу воздавали. Тогді козаки собі добре дбали. Сім штук гармат собі орештували, Ясуво здавали, на лиман ріку і спадали, К Дніпру слабуті низенько уклоняли. Хвалим тя, Господи, і благодарим. Були п'ятдесят штири годи у неволі, а тепер, хоч не дасть нам бог на час. Оволі. А у тендрові острові Семен скалозуб з військом на заставі стояв, да на ту галеру поглядав, до козаків словами промовляв Козаки панове молодці, щось сія галера, чи блудить, чи світом нудить, чи много люду царського має, чи за великою добиччю ганяє. То ви добре маєте, по дві штук гармат набирайте, тую галеру із грозної гармати привітайте, гостинця їй дайте. Єслі турки яничари, то у пень розбийте, єслі бідні невольники, то помочі дайте. Тогді козаки промовляли «Семене, Скалозуби, гетьмане Запорозький, батько козацький, Десь ти сам боїшся і нас, козаків, страшися, єсть сія галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду царського має, ні за великою добичу ганяє, Се може, є давній бідний невольник. Із неволі утікає. Ви віри не діймайте, хоч по дві гармати набирайте, тую галеру із грозної гармати привітайте, гостинця їй дайте. Як турки яничари, то у пень рубайте, єслі бідний невольник, то помочі дайте. Тогді козаки, як діти, Негаразд починали, по дві штуки гармат набирали, тую галеру із грозної гармати привітали, три доски у судні вибивали, Води Дніпровської напускали. Тогді кішка самій Логетьман Запорозький чогось одгадав, сам на чердак виступив. Червонії хрещатії давні корогви із кишені винімав, розпустив, до води похилив, сам низенько уклонив. Козаки панове молодці, сія галера не блудить, ні світом нудить, ні много люду царського має, ні за великою добиччю ганяє. Се є давній бідний невольник кішка саміло, із неволі утікає, були п'ятдесят чотири годи у неволі, тепер чи не дасть бог хоч на час поволі. Тогді козаки у каюки скакали, тую галеру замальовані облавки брали, да на пристань стягали. От дуба до дуба на семена скалозуба паювали, тую галеру на пристань стягали. Тогда злато сині кіндяки на козаки, златоглаві на отамани, турецькою білою габу на козаки, на біляки, а галеру на пожар спускали, а сребро злато. На три часті паювали. Первую часть брали, на церкви накладали, на святого межигорського Спаса, на Трахтемирівський монастир, На святую січовую покрову давали, Котрі давнім козацьким скарбом будували. Щоб за їх, встаючи і лягаючи, милосердного бога благали. А другую часть помеж собою паювали, а третю часть брали, очеретами сідали, пили та гуляли, і з семип'ядних пищалей гримали. Кішку саміла поволі поздравляли. Здоров Кажуть, здоров кішко саміло, гетьмане запорозький, не загинув єси у неволі, не загинеш із нами козаками поволі. Правда, панове, полягла кішки саміла голова в Києві каневі монастирі. Слава не умре, не поляже. Буде слава славна помеж козаками, помеж друзями, помеж рицарями, помеж добрими молодцями. Утверди Боже люду царського, народу християнського, війська запорозького донського з усією черню Дніпровою низовою на многі літа.